Всім привіт! Я Андрій Дідоводюк, і це пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Коротко і лаконічно розповім вам, про що ж говорили у минулій програмі. Закон про боротьбу з колаборантами. Для тих, хто не знає, це ті люди, які точно не діють в інтересах України, а навпаки. У будь-якій формі співпрацюють з країною-агресором. І так, на сьомому році війни з Росією законодавчо це питання не врегулювали. В нас ворог визначений декларативно. В нас дипломатичні стосунки з країною-агресором розірвані? Ні. У нас кордон закритий з країною-агресором? Ні. У нас економічні зв'язки розірвані з країною-агресором? Ні. Тобто, ми сьогодні говоримо про те, що сьогодні в країні йде війна, а влада закриває на це очі. І саме, щоб розплющити владі очі, про цей необхідний законопроект у студії дискутували понад 2 години. Це не те, що необхідний закон про колаборацію, це є просто якась така альфа і омега, здоровий глузд держави, яка хоче не лише захищатися, це ж дуже важливо, не лише захищатися, але, шановні друзі, перемагати. А ми таке слово, як перемога, взагалі чомусь не вживаємо до внутрішніх ворогів. Саме закон про колабораціонізм і має допомогти Україні боротися з внутрішніми ворогами. І за це, схоже, таки хочуть взятися у парламенті. Там пропонують ввести кримінальну відповідальність за співпрацю з країною-агресором. Навіть зареєстрували вже кілька законопроєктів, які планують розглянути вже найближчим часом. Є закріплені законом про регламент Верховної Ради України терміни на внесення альтернативних законопроєктів. Наскільки мені відомо, вони закінчуються якраз в ці дні. Як тільки будуть вичерпані всі можливості для внесення альтернативних законопроєктів, всі законопроєкти будуть направлені до профільного комітету. Я переконаний, що в профільному комітеті представники всіх політичних сил, які представлені в парламенті, напевно, окрім ОПЗЖ, будуть рекомендувати для внесення цього законопроекту в зал, і я переконаний, що в залі у нас буде точно підтримка для того, щоб їх ухвалити. Що стосується строків, я думаю, що навесні ми їх точно приймемо. Ну, про весна прийде, ми вже десь чули. Але зараз не про те. Веніславський заявив, сподівається, що це буде до кінця березня. Але він реаліст, тому чекаємо до кінця весни. Втім, гості у студії не такі оптимісти. Те, що закон приймуть у термін, який назвав Веніславський, дуже сумніваються. Верховна Рада не є РНБО, там є різні думки, там сидять наші вороги, ці, які яскраво представлені стовпи ганьби, це ОПЗЖ, які будуть блокувати це питання. Я впевнений, що зареєструють тисячі правок, буде так званий поправочний спам, і вони будуть тягнути це, затягувати. Чи справді так буде і чи вдасться парламентарям таки проголосувати за закон про колабораціонізм, покаже час. А от що вже добре відомо, то це санкції проти п'ятої колони, які ввело РНБО. І тут розпочалося найцікавіше. Про політичні амбіції в Україні заговорила кума Путіна Оксана Марченко. Далі коротенький матеріал. Після санкцій, які ввели проти Віктора Медведчука і його дружини Оксани Марченко, жінка заявила, що йде у політику. Згодом дала велику прес-конференцію на 3 закритих РНБО-телеканалах. Під час півторагодинної зустрічі дружина Медведчука говорила українською лише 10 хвилин. На прес-конференції презентувала свій проєкт «Прочанка». Це серія фільмів про людей, яким допомогла вижити віра. Одна з героїнь «Прочанки» – екс-нардепка від партії регіонів і колишня прес-секретарка Віктора Януковича Ганна Герман. Вона була на ефірі Марченко і підтримала її політичні амбіції. И я поняла, что вы будете строить в политике. Вы будете строить большой наш дом Украина, где все будут наши, где не будет своих и чужих. Я вам желаю в этом огромного успеха. Аминь. Анечка. Амінь, Анечко, відповіла їй Марченко. Окрім того, заявила, що буде разом із Медведчуком ОПЗЖ. А як їй бути далі, узгодить з чоловіком, бо той поганого не порадить. Володимира Зеленського вона закликала покаятися. Он нарушил закон Бога. Он нарушил 9-ю заповедь, которая гласит: «Не лжесвидетельствуй, не лги». То есть, понимаете, серьезная вещь.
Так, вам не здалося. Перед проросійською публікою вона постала у ролі невинної вірянки. І ні, я не кажу про те, що віра – це погано. Вони самі дають підказки українським патріотам. На чому базується вся ця проросійська шобла? На всьому, що є російським. Отже, якщо ти хочеш себе називати взагалі громадянином України і любиш Україну, значить, це російське має бути смітник. Логічно? Без заперечення. Це все базується тільки на демонстративній російській мові. І тому українська мова безумовно повинна захищатися всіляко і промоціюватися в Україну, то навіть мови нема. І на русском православ'ї, на духовних скрепах. Що ж, минули вже понад два тижні від того часу, як РНБО запровадило санкції проти Медведчука і його дружини. А що далі, запитаєте ви? Далі б мали відкрити кримінальні провадження, формувати доказову базу і справи повинні б відправляти до суду. На якому етапі це все зараз? І після рішень РНБО мають бути реальна робота державних інституцій, які потім їх впроваджують. Дійсно, наскільки нам цим відомо, кримінальних проваджень проти Козака і Медведчука немає. Буквально два дні назад я зробив запит до Генеральної прокуратури. Цікаво, чи у цьому питанні влада взяла собі термін до кінця весни. Побачимо. Ой, ледь не забули. 4 березня минув рік, як Денис Шмигаль – прем'єр-міністр України. Ми навіть у редакції охрестили його як прем'єра коронавірусу. Гості дали оцінку і його діяльності. Це і є якийсь такий, знаєте, коронавірус. Отаке зайшло в Україну такий вірус просто штучного, синтетичного походження. Без запаху, без смаку. Ця влада не відчуває смаку своєї країни взагалі. Вони є ходячий коронавірус. Це є збудник для імунної системи. Температура 39, і цю країну колошматить вже півтора року, бо вона взагалі не розуміє, що з нею робиться. Ба більше, останнім часом подейкують, що Аваков може замінити у кріслі прем'єра Шмигаля. Втім, чи так це? Отака відставка прем'єр-міністра, вона буде свідченням, ну чи скажу швидше, підтвердженням власної неспроможності контролювати ситуацію. Нестабільності. Тому я думаю, що на даний момент, якщо не буде якихось казусів, якщо не буде якихось дуже великих проблем, наприклад, з тою самою пандемією і якихось ще чергових ляпів, ми думаємо, що на даний момент говорити про відставку прем'єр-міністра, напевно, не варто. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами і довіряєте. Зустрінемося рівно через тиждень.